Мої вітання. Анна Хасан виграла суд в управління освіти і науки Тернопільської міської ради. Нагадаю, Тернопільський окружний адміністративний суд задовольнив позов жінки, яка вимагала скасувати наказ міського управління освіти про встановлення плати за відвідування дошкільних закладів дітьми без тернопільської реєстрації. Що це означає для іногородніх дітей у Тернополі, будемо говорити сьогодні. І поряд зі мною адвокат Ростислав Небельський. Доброго вечора. Розпочнемо уже за мить, а поки переглянемо відеоматеріал з суду. Судове засідання розпочалося о 10:20. На стороні позивача, п'ятирічного Рената Хасана, який відвідує 20-й садок у Тернополі, мати Анна Хасан та її адвокат Ростислав Небельський. Відповідачі – представники управління освіти і науки Тернопільської міськради, методист Тернопільського комунального методичного центру Андрій Вівчар, директор дошкільного закладу номер 20 Марія Босюк, головний інспектор з дошкільної освіти міськради Ірина Антонюк і представник міської ради, юрисконсульт управління правового забезпечення міськради Олена Олійник. Анна Хасан пояснює причини позову до суду. 7 червня 2016 року ми прийшли в садочок номер 20, де навчається мій син. Нас не пропустила вихователька до навчання. Тому що є наказ від управління освіти, що дітей, які не прописані в місті Тернополі, за оплату 1215 плюс харчування нам сказали не допускати, що вихователі будуть платити за це, якщо ми не будемо оплачувати ті кошти. Директор дитячого садочка номер 20 Марія Босюк відповідає Анні Хасан. Якщо би я давала наказ не приймати дітей, які згідно того наказу мають платити, на 14 дітей. Це не одна Анна Андріївна. Суд вислуховує позицію відповідача, представника управління освіти і науки міськради Андрія Вівчара. Даним рішенням була пропозиція іншим об'єднаним територіальним громадам заключити договори з міською радою щодо дітей, які проживають і зареєстровані в тих громадах, і сплачувати за них. Частина громад здійснила це своє право, заключила договори. Частина громад, от, зокрема Іванівська громада, відмовилась заключати такий договір. Головний інспектор з дошкільної освіти міськради Ірина Антонюк, представник відповідача, озвучує свою позицію. На сьогоднішній день в дошкільних навчальних закладах навчається 653 дитини з територіальних громад. І тільки 248 дітей відносяться до територіальних громад, які на сьогоднішній день не дали ніякої відповіді про укладання договорів. З тих 248 дітей 200 батьків уклали вже договори і відвідують дошкільний заклад відповідно до договору про надання послуг. Представник відповідача, юрисконсульт управління правового забезпечення міськради Олена Олійник у залі суду каже, що вважає наказ про оплату за навчання дітей без тернопільської реєстрації у садочках міста законним. Оскаржений наказ є законним, права позивача жодним чином не порушені, зокрема, конституційні права на доступ до шкільної освіти не порушені також, оскільки Конституція встановлює загальні норми, а вже практичні конкретні шляхи реалізації визначаються саме законними та іншими нормативно-правовими актами, серед яких є реформоване освітнє законодавство. Адвокат Анни Хасан Ростислав Небельський просить суд скасувати рішення. Вашу честь, прошу захистити інтереси дитини. Це дуже важливо для держави. Все. О 13-й годині суддя Тернопільського окружного адміністративного суду Надія Дерих зачитує рішення. Визнати протиправним та нечинним наказ Управління освіти і науки Тернопільської міської ради номер 261 від 3.07.18 року про встановлення плати за надання послуг у закладах дошкільної освіти для батьків дітей, яких не зареєстровані в місті Тернополі. Нагадаю, ми працюємо у прямому ефірі. Телефон студії можете побачити на своїх екранах і, відповідно, зателефонувати і поставити своє запитання. Поряд зі мною адвокат Ростислав Небельський. І також я зазначу, що для участі у прямому ефірі ми запрошували керівника управління освіти і науки Тернопільської міської ради. Проте Ольга Похиляк відмовилася, посилаючись на брак часу. Думку міської ради, тобто коментар маємо. Подивимося його дещо пізніше, а наразі, пане Ростиславе, хочу, щоб ви прокоментували рішення суду. Ще раз добрий вечір. Це надзвичайно важливе рішення суду, тому що воно вчергове доказало те, що громадяни будуть боротися за свої конституційні права. І я віддаю належне судді, яка, мабуть, під великим тиском все ж таки стала на захист конституційних прав дитини і скасувала протиправний наказ.
На даний час рішення дійсно ще не набуло законної сили. І на цьому моменті є дещо спекуляцій зі сторони Тернопільської міської ради. Вони говорять про те, що на даний час діятиме рішення, оскільки суд, рішення суду не вступило в законну силу. Проте хочу зазначити, що ще з 6 листопада, тобто день перед оголошенням Тернопільським судом рішення, 8-й апеляційний адміністративний суд, що у Львові, своєю постановою зупинив дію цього наказу, який встановлював обов'язковість оплати за дошкільні навчальні заклади. Відповідно, на даний час і до вступу рішення в законну силу даний наказ не може бути застосований, як такий, дія якого призупинена. Тобто, ми можемо зараз говорити, що підстав для здійснення оплати за перебування дітей в дошкільних навчальних закладах на даний час не існує. Також Тернопільська міська рада вже, мабуть, вдаючись до останнього свого інструменту – брехні, говорить, що є рішення Тернопільської міської ради ще від 2017 року про взаємовідносини між об'єднаними територіальними громадами. Приблизно так звучить це рішення, в якому вказано, що тим, хто не має тернопільської реєстрації, послуги освіти надаються за умови укладення відповідного договору про міжбюджетний трансфер. Проте в тому ж рішенні, в пункті 5, вказано, що в даному випадку сплата є правом такого отримувача послуг. Притому не конкретизовано, за які послуги йде мова. Тобто рішення Тернопільської міської ради, яке на даний час дійсно існує і не оскаржене, воно не встановлює жодного обов'язку, тільки право. Воно є абстрактним і не підлягає до застосування. І єдиний акт, який встановлює такий обов'язок оплати, це той наказ, який вже судом визнаний протиправним та нечинним, проте рішення не набуло законної сили, зупинений дією іншого рішення. Це постанови 8-го апеляційного адміністративного суду від 6 листопада 2018 року, на засіданні, в якому брали участь і представники Тернопільської міської ради, і управління освіти і науки. Хочу, щоб ви безпосередньо наголосили ще раз, що рішення суду означає для Анни Хасан. Це рішення суду не тільки означає для Анни Хасан, тому що хоча вона і була позивочкою, проте вона виступала лицем від всіх батьків, чиї права були порушені, а точніше від тих дітей, чиї права були порушені, проте які не можуть себе ще самостійно захистити в суді. Це рішення встановлює протиправність та нечинність наказу, яким встановлювалася плата за перебування дітей у дошкільних навчальних закладах. Оскільки ми ще не маємо повного тексту, то тільки згодом ми зможемо сказати, які самі порушення знайшов суд. Чи він дослухався до того всього спектру порушень, про який ми говорили, а саме порушення Конституції України, порушення Європейської конвенції з прав людини, порушення, відповідно, різноманітних законодавчих актів, в тому числі тих, які передбачають заборону дискримінації. В будь-якому разі, коли ми отримаємо повне рішення суду і не погодимося з його мотивацією, ми зможемо доводити свою ще більшу правоту перед тим самим апеляційним судом, який в будь-якому разі слухатиме цю справу, і тільки після вступу рішення, якого в силу, ми зможемо говорити, що маємо вже якесь кінцеве рішення. Які аргументи стали основними для того, щоб позов був задоволений? На мій погляд, основні аргументи – це наступні. Конституція передбачає для всіх безоплатність, а також доступність до шкільної, в тому числі, освіти. Закон про охорону дитинства надає гарантію кожній дитині доступну і безоплатну освіту. Закон про освіту теж говорить про доступність до шкільної освіти, і закон про, відповідно, дошкільну освіту теж наголошує на цій гарантії. Закон про заборону дискримінації зазначає, що не може бути певних відмінностей в наданні певних прав за такими ознаками, в тому числі, як за місцем проживання. І Європейська конвенція теж забороняє дискримінацію за будь-якою ознакою. Ніяке право не може бути надано чи відмовлено в його наданні за певною умовою. А саме умову наданні такого права і закріпило, відповідно, управління освіти і науки Тернопільської міської ради. І тим не менш, Тернопільська міська рада, зокрема управління освіти і науки, відреагувало. Проте заступниця керівника управління наголосила, що наразі все ж таки діє рішення управління щодо того, що іногородні діти повинні платити за відвідування садків, оскільки в нас децентралізація в Україні реалізовується. Як можете прокоментувати це? Насправді, на жаль, що дуже шкода, що децентралізацію деякі очільники сприйняли як федералізацію. Насправді, децентралізація не є шляхом до відмови від дії на певній території законів України. Власне, іменем України 8-й апеляційний адміністративний суд, на якому були присутні представники від управління і освіти і науки Тернопільської міської ради і від самої міської ради, зупинив дію наказу. І кожен добропорядний громадянин, а тим більше службовець органу місцевого самоврядування, не може говорити про те, що рішення діє, коли воно зупинено відповідним рішенням суду. Це абсурдно і це насправді є нічим іншим, як брехнею.
Тому що воно легко може бути спростовано будь-ким, який зайде і перевірить на сайті суду відповідну інформацію. Точніше, в реєстрі судових рішень. І, мабуть, тепер я буду змушений це рішення оприлюднити, оскільки є стільки спекуляцій щодо дії цього наказу. Чому дітей без тернопільської реєстрації змушують платити за відвідування дошкільних навчальних закладів? Дивимося коментар заступниці начальника управління освіти і науки Тернопільської міської ради Ірини Сум. Я не буду сьогодні пояснювати десь і акцентувати увагу щодо законності прийнятого рішення, оскільки це рішення Тернопільської міської ради, відповідно, воно пройшло всі ступені щодо його прийняття. Тобто і юридичним відділом, і Тернопільської міської ради, і відповідно нашими юристами дане питання вивчалося і дане рішення прийняте. Справа в тому, що зараз ідуть процеси децентралізації. І питання створення освітніх послуг для забезпечення дітей як дошкільною освітою, так і загальною середньою, так і позашкільною освітою – це питання органів місцевого самоврядування. Через те ми першочергово надаємо право щодо здобуття як дошкільної освіти, так і загальної середньої та позашкільної освіти дітям, які проживають і зареєстровані на відповідній території, тобто дітям, які зареєстровані і проживають у місті Тернополі. У випадках, коли у нас є вільні місця у закладах дошкільної освіти чи у так знову ж таки у школах і позашкільних закладах, ми можемо на договірній основі надавати їм ці послуги, оскільки їхня територіальна громада не може забезпечити їх відповідними послугами на своїй території. Всі законодавчі акти у сфері освіти, вони відповідають тим нормативним документам, в яких це передбачено. Це і закон України про освіту, і закон України про загальну середню освіту, так що ми не вбачаємо, що тут ми десь допустили помилки. Отож, ми почули позицію управління освіти і науки Тернопільської міської ради. Наразі хочу почути і вашу думку з приводу висловленого. Моя думка така, що управління вдається до брехні, тому що на даний час рішення, на те, яке вони посилаються, Тернопільської міської ради, встановлює, можу зачитати, що встановити, що громадяни, які отримують послуги в закладах міста Тернополя, але проживають за межами міста Тернополя у разі відсутності угоди про здійснення міжбюджетних трансфертів, мають право самостійно їх оплачувати, виходячи з нормативу. Тобто в цьому рішенні мова йде про право. До речі, представник управління освіти і науки Тернопільської міської ради в суді це зазначив, що в рішенні міської ради йде мова про право. Відповідно, рішення, яке встановлено право оплати, не могло бути нами оскаржене, тому що ніяким чином не порушувало наших прав, не вимагало від нас здійснення цієї оплати. Також, якщо вже є нагода про це рішення Тернопільської міської ради, можна сказати, то це рішення Тернопільської міської ради, як виняток з тих, хто здійснює оплату, вже пізнішим доповненням, включило також відповідних працівників поліції, працівників прокуратури, працівників суду. Можливо, такими своїми діями Тернопільська міська рада намагалася захиститися від того, щоб ці органи, як це передбачено їхніми прямими обов'язками, протидіяли дискримінації. Ну, мабуть, не зовсім це вдалося, тому що суд таких став на сторону людей. Щодо того, чи який акт все ж таки встановлює обов'язок? Тільки той наказ, який був зараз на даний час судом визнаний протиправним та нечинним. Якщо управління освіти і науки, Тернопільська міська рада продовжуватиме надалі в цьому дусі і стверджуватиме, що рішення встановлює якусь обов'язкову силу, то керуючись тим, що акт застосовується зовсім по-іншому, чи він прописаний, а саме дискримінаційно застосовується, ми зможемо оскаржити з таким самим успіхом і рішення Тернопільської міської ради, як і оскаржили наказ управління освіти і науки Тернопільської міської ради. І останнє наголошую, якщо б Тернопільській міській раді було достатньо самого свого рішення, то для чого їм тоді було приймати ще накази управління освіти і науки? Відповідь однозначна, тому що його було недостатньо. Як повідомили в управлінні освіти і науки Тернопільської міської ради, у Тернополі станом на 2017 рік у дошкільних навчальних закладах навчалося 1500 дітей, а вже в цьому році їх кількість зменшилася, зокрема іногородніх. Йде мова про те, що, можливо, деякі з них зареєструвалися у Тернополі і наразі нараховують близько 1000 іногородніх дітей у дошкільних навчальних закладах. Як загалом рішення щодо Анни Хасан і загалом цей судовий процес, який ви виграли, може вплинути і допомогти іншим дітям? Це рішення тільки підтверджує, що всі спроби місцевої влади встановити розрізнення дітей на міських та іногородніх. До речі, ні один законодавчий акт не використовує такого поняття, як іногородній. Всі ці спроби провалилися.
На даний час рішення, яке ми здобули, яке ми захистимо в апеляційному порядку, дає змогу всім тим, які вже здійснили таку оплату, безпідставну, незаконну оплату, повернути свої кошти. У зв'язку з цим ми будемо вимагати в управління освіти і науки і просимо їх вже приступити до цієї роботи, розробити порядок повернення коштів. Якщо з цього не буде зроблено, то в такому самому судовому процесі вже з більшою кількістю протипозивачів ми ці кошти все-таки повернемо з управління освіти. Але водночас з цими коштами міський бюджет понесе витрати на відповідний судовий розгляд, а також, можливо, на моральну шкоду, які люди зазнали в час, коли ті кошти, замість того, щоб йшли на дітей, вони йшли на місцеву корупцію, бо інакше я не назву те, що відбулося. Але все ж таки наразі діє рішення управління освіти і науки. Коли безпосередньо і як можуть допомогти батьки, наприклад, вплинути на ситуацію? Як вони можуть, наприклад, врятувати своїх дітей від оплати, якщо так можна говорити? Наголошу, що наразі діє рішення управління освіти і науки не діє. Його дія зупинена апеляційним судом, допоки не буде вирішено питання про вступ в законну силу рішення Тернопільського окружного адміністративного суду. Тобто, ще перед тим, як Тернопільський суд прийняв рішення, це було 7 листопада, 6 листопада 8-й апеляційний адміністративний суд зупинив дію рішення управління освіти і науки Тернопільської міської ради. Його дія призупинена до того, як не буде вирішено питання в апеляційному порядку. Апеляційний суд не дарма виходив з необхідності зупинити це рішення, оскільки, мабуть, він побачив ці кричущі загрози у порушенні прав дитини. Яким чином рішення допоможе всім? Воно допоможе всім, коли набуде законної сили, тим, що не доведеться в судовому порядку так ґрунтовно доводити то, що, по суті, вже буде викладено в одному рішенні. Що в час, коли здійснювалася оплата, діяв абсолютно незаконний наказ управління освіти, дискримінаційний, такий, що порушував Конституцію, і, відповідно, це буде так, що в плані доказування повернути ці кошти. І не тільки повернення коштів, а також питання відповідальності тих, хто здійснював укладення цих актів. Тому що ми бачимо виконавців, ми бачимо підписанта цього акту, і ми бачимо, що питання дискримінації – це є абсолютно неприпустимим порушенням, не говорячи вже про порушення норм Конституції, які є нормами прямої дії. Коли рішення діятиме? Я всіх запевняю, що рішення не діятиме, що коли апеляційний суд прийме рішення і погодиться з доводами Тернопільського адміністративного суду, то з цього часу дія всіх рішень управління освіти і науки Тернопільської міської ради буде припинена відповідним цим рішенням апеляційного суду. В управлінні освіти і науки Тернопільської міської ради також зазначили, що один день перебування дитини в дошкільному навчальному закладі Тернополя вартує близько 50 гривень. І, зокрема, такі об'єднані територіальні громади, як Залозецька і Байковецька, заплатили гроші для того, щоб їхні діти, представники їхніх громад, відвідували садки безкоштовно. А, відповідно, представники громад, які не заплатили за своїх дітей, повинні сплачувати. Як ви це оцінюєте? Це оцінюю так. Якщо міська рада вважає, що якась громада їм повинна платити за своїх жителів, можна так сказати, то хай Тернопільська міська рада попробує в судовому порядку довести цей обов'язок сплати і відповідно звернеться з позовом до певної громади і стягне ці кошти на свою користь. Щодо питання оплати, то в суді дуже цікаві факти з'ясувалися. Наприклад, сума 1215 гривень міська рада її ніяким чином не змогла обґрунтувати. Тобто в нас є сума, яка, виходячи з того, що закріплена за кожним учнем, за кожною дитиною, яка навчається в садках, передбачала би, що кожен садочок мав би володіти однаковими тотожними параметрами. Параметрами щодо кількості дітей, щодо відповідного персоналу, вихователів, щодо виплат, які здійснюються за комунікації, за тепло. Але такого не може бути. Кожен садочок різний, проте плата всім однакова. І міська рада не змогла довести, на підставі чого вона встановила саме такий норматив. А також твердження, що це плата за освітню послугу, то питання, а за яку освітню послугу? Саме собою перебування в садку, в садочку, це не є освітня послуга, це є абсолютний обов'язок держави і право дитини отримати дошкільну освіту. Тобто навіть було питання в тому, як вони визначили те, за що вони беруть гроші. Абсолютно абстрактно, не так, як це би передбачало саме створення певного обов'язку для цього визначення. Чи таке питання актуально для інших міст, зокрема обласних центрів? Зокрема, якщо і врахувати процес децентралізації, чи питання іногородніх і оплати за їхнє перебування у садках актуально і для інших міст? Чи ви цікавилися таким? Я думаю, що після рішення суду, яке було ухвалено в Тернополі,
Ми дамо гарний приклад того, як іншим містам провадити свою діяльність на основі Конституції. Тобто, наразі відомо про те, що у Львові також таке рішення діє, зокрема, про це повідомила Львівська міська рада. Що з цього приводу можете сказати? І чи це не буде поширюватися і надалі на інші міста, враховуючи все ж таки процес децентралізації? Процес децентралізації мав в одному моменті промах. В тому, що, даючи необмежені можливості на місцях, не було встановлено інструментів контролю за реалізацією повноважень на місцях. І знову ж таки, дехто вважає, що правильний шлях – це шлях правового сепаратизму, як, на жаль, зараз відбувається в Тернополі. Тобто, нехтувати законами України, встановлювати якесь своє правове регулювання, яке на невідомо чому базується. Тому що в суді міська рада так і не змогла назвати ні одної норми закону, на підставі чого вона встановила розмежування між різними дітьми. І інші міста – на жаль, ми не можемо похвалитися гарними прикладами, проте беремо погані приклади. Тобто після рішення суду ми будемо мати гарний приклад, який будемо демонструвати на всю Україну. Принаймні, не якість управління, а якість того, як громадяни захищають свої права. А тим більше права тих, хто буде цю країну будувати подальшому – дітей. Що можете порадити батькам, діти яких наразі відвідують садки Тернополя платно? Насамперед, я ще хотів би інший момент перед відповіддю на ваше питання сказати. Про те, що в цьому суді було не тільки здійснено захист прав тих, хто не зареєстровані в місті Тернополі, а що маловідомо, то це рішення, яке було скасоване судом, воно встановило обов'язок оплати щодо абсолютно всіх, крім винятків. А винятками були відповідні працівники комунальної сфери, підприємці і власники бізнесу. Тому формально це рішення, яке було скасоване судом, воно встановило обов'язок здійснення оплати також і на тих, хто зареєстрований в місті Тернополі. Це або результат неграмотності міської ради, або якісь інші фактори. І мені підказують, до нас телефонує глядач. Доброго вечора, ми готові вас почути. Говоріть, будь ласка. Так, ми вас чуємо. Ставте, будь ласка, запитання. Ну от пан адвокат говорить про дітей, то, що оплачувати треба. Але міський голова порушив закон не тільки дітей, але і старшого покоління, пенсіонерів, прийнявши точно таке саме рішення. Проїжджають пенсіонери міста Тернополя безплатно, а пенсіонери Тернопільської області повинні платити за себе і ще й за пенсіонера тернополянина. Це теж є порушення Конституції. Куди звертатися? Скажіть, будь ласка. Насамперед, це порушення відповідної постанови Кабінету міністрів, яка встановила право пенсіонерам відповідно користуватися громадським транспортом на безоплатній основі. Також в цій постанові Кабінету міністрів зазначено, що у разі, якщо в місті діє електронна система оплати за проїзд, то кожному пенсіонеру має бути видана відповідна картка, якою він зможе користуватися для здійснення такої електронної оплати. В Тернополі придумали таке регулювання, яке унеможливило можливість цих пенсіонерів, які мають певний інтерес в Тернополі, так, які дуже часто сюди їздять, які, можливо, працюють, унеможливило їхню спроможність отримати відповідну картку. І також, відповідно, користуватися такою пільгою, яка на даний час ніким не скасована. Які варіанти можуть бути поведінки? Перший варіант, варто сказати кожному пенсіонеру, чи є право таким чином порушене, що він, якщо проїдеться в транспорті і продемонструє відповідне посвідчення пенсіонера, скаже, що він зареєстрований не в місті і не може оформити картку тернополянина, то така людина не може бути притягнута до адміністративної відповідальності, тому що порушення сталося не з її вини, з вини міської влади, яка не змогла забезпечити регулювання на засадах виконання акту Кабінету міністрів. Кабінету міністрів в даному випадку. Інший спосіб, це, можливо, та справа, до якої я з часом долучуся, це відповідне зобов'язання через суд, таким чином врегулювати виконавчому комітету питання оплати за проїзд, відповідного цього діяльності електронної системи оплати, щоб кожен пенсіонер, який бажає скористатися своїм правом на безоплатний проїзд в Тернополі, проте немає тернопільської прописки чи місця роботи в Тернополі, щоб він мав право отримати цю картку тернополянина. Дякую вам за відповідь. Ще 3 хвилини до завершення нашого ефіру, але в мене ще є 2 запитання. І перше запитання, зокрема, стосується порад для батьків, діти яких відвідують платно садки.
Порада така – не платити ніяких коштів. Всі ті договори, навіть які укладені, вони за вимогою закону є нікчемними. Тому що закон говорить, договір, який спрямований на порушення конституційних прав, є нікчемним. Навіть без рішення суду він таким є. І тільки рішення суду буде необхідне в тому випадку, коли ми захочемо застосувати наслідки цієї нікчемності, тобто повернути сплачені кошти. Тому в жодному разі не платіть ніяких коштів за своїх дітей. Тому що вони йдуть не за них, вони йдуть в Тернопільську на розвиток тернопільської корупції. Бо я інакше не назву те регулювання, яке склалося. Відстоюйте права своїх дітей, тому що вони братимуть у вас приклад. І виростуть теж відповідними поборниками конституційних прав своїх та вже і інших людей. І знаєте, це вже, мабуть, до тернополян, що коли порушуються права вашого сусіда чи вашої якоїсь знайомої людини, це перший сигнал до того, що і буде порушене ваше конституційне право чи інше право, як і, власне, сталося, коли було прийнято акт, відповідне рішення виконкому про підвищення вартості проїзду, теж, до речі, незаконне. Яке б рішення було справедливим щодо відвідування садків у Тернополі, на вашу думку? Рішення може бути справедливе тільки одне. Це абсолютно безоплатна дошкільна освіта. Закон зобов'язує міську... Для всіх охочих? Для всіх охочих. Закон зобов'язує міську раду гарантувати дотримання норм Конституції і законодавства на території Тернопільської області. Ну, в даному випадку міста Тернополя. І кожен відповідний орган місцевого самоврядування на іншій території там відповідної області. І в даному випадку, якщо влада не справляється з виконанням того, до чого її зобов'язує закон, то хай вона або веде більш якісно свою роботу, або розуміє, що, можливо, є ті, хто зробить за неї краще. Я дякую вам за розмову і нагадаю, що ми сьогодні спілкувалися про те, чи безкоштовними є дошкільні навчальні заклади у Тернополі. І поряд зі мною гість студії адвокат Ростислав Небельський. До зустрічі в ефірі. Дякую.